Нове – добре відреставроване старе. Як ніхто інший, це розуміють реставратори. Поспілкуватись з ними нам не вдалося. Застали саме за роботою. Вона копітка, тож зайва увага, кажуть, ні до чого. Я кріпиш кіоти. Ззаді вішують такий анкерний механізм. На обробку старовинної речі потрібен час і відповідні навички. Тож не кожен музей може похизуватися власними реставраторами. Є роботи наших колег, які я вважаю просто шедеврами. Це золоті руки, які вміють робити і повертати до життя предмети. У кожної речі своя історія. Чи то одяг, меблі, картина або посуд. У фондах музею за роки зібралось багато цікавих експонатів. Серед них – декілька предметів з парадного сервізу середини 19 століття імператорського порцелянового заводу. Набір виготовили в єдиному екземплярі – до церемонії весілля князя Костянтина Миколаєва. Посуд музею подарував один з мешканців міста. Бувають і менш цінні та не менш несподівані знахідки, як от в одній з реставрованих шаф. Коли реставрували, то в витворі знайшли фантик. Фантик 30-х років. Виходить, що дитинка десь якось поцупила цукерочку, з'їла і сховала цей отой фантик. На жаль, серед експонатів шафу ми не побачили. Натомість експозиційну залу прикрашав столик для рукоділля, оздоблений однією з найскладніших технік – маркетрі – мозаїкою з тонких пластинок цінних порід дерева. До музею він потрапив у жахливому стані. Та стараннями реставраторів був повернутий до життя. До життя повернеться і цей годинник, який, можливо, колись прикрашав оселю заможного катернославця. Не войдет сейчас. Олена Гречко, Владислав Комишин, Павло Загорнян. Деталі.